Для прихильників авторської пісні Олександр Галіч – це, безумовно, марш мародерів, балада про прибуткову вартість, балада про чорта, коли я повернусь. Для більш глибоких знавців він ще й поет, сценарист, письменник, драматург. Тож кадіш для таких не відкриття, хоча моновистава Сергія Рубашкіна – все одно подія. Ви жрете, п'єте і слухаєте, і з мене не зводите глаз, і поет мой рожок про дерево, на котором я вздерну вас. Сергій Рубашкін – російський актор, знімається в кіно та серіалах, а поетичні моновистави на кшталт кадішу каже більше для душі. І те, що в Україні, якій він співчуває, де має багато друзів, його творчість у попиті особливо тішить, ба й більше саме в місті, де, власне, народився Олександр Галіч. Це робота зроблена на третьому курсі в рамках там зачету по сценічній речі. А тепер жалко бросати? Не просто жалко, а я очень рад, что такой наглый был вот за это время. Работа, я врос в нее, и она в меня вросла. И каждый раз она меня тянет наверх, учит. Это очень дорогая для меня работа, я очень люблю ее читать. Фестиваль «Облака» оголошено як пісен, втім дніпрян, які прийшли підспівувати знайомі рядки, зустріч не розчарувала. Навпаки, зачепила і примусила перечитати Галіча літератора. Актерське виконання дуже мощне і правильне розуміння того, чого чоловік робить. Утім, пісні все одно були у другому відділенні, і не тільки Галіча. Я, допустимо, відкрив для себе двох нових авторів. Как ни странно, я их не знал, это Лорес и Дрыгина. Последние две вещи были очень сильные. И я всем рекомендую поискать в интернете и послушать. Мы когда сегодня зашли в этот зал, была жуткая холодина, почему-то здесь не топится. Но к концу концерта мне стало жарко. Ну, действительно согрелась атмосфера и облака нас согрели. Перший концерт фестивалю відбувся у приміщенні телетеатру 12 листопада. У ньому ж виступить цікавий театр поетичної пісні «Ля шансон» із міста Суми. І далі теж буде, тож слідкуйте за афішою та зустрінемося на облаках. Як хорошо, що є на світі гори, що є на світі гори, вершини красоти. Чорт, далі не зчинилось. Ольга Владимирова, Сергій Толкач, новини 9 каналу.